Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я пропоную приєднатися до мене і зробити святкову валентинку «Велике пухнасте серце». Для цього я беру картон, вирізаю сердечко розміром 30x40 см та будемо його декорувати. Я буду використовувати креп-папір червоного кольору. Можна використовувати папір тишю, але в мене його не було. Тому я взяла креп-папір. Нарізаю його полосками, приблизно 4,5-5 см. А далі кожну полоску витягую по максимуму. І потім нарізаю довільними квадратиками. Від того, що квадратики різного розміру, і проявляється вся пухнастість цього серця, яке ми будемо робити. Тепер потрібно кожен квадратик приклеїти на картонне сердечко. Я для цього беру олівець звичайний з гумкою і на силіконовий клей приклеюю кожен квадратик. Ось так. Бачите, він тримається дуже добре. Я пробувала використовувати клей ПВА, мені не сподобалось, потрібно чекати, поки він висохне, тому ідеальним варіантом силіконовий клей для мене є. Кожен квадратик один повз один я приклею, і так всю площину потрібно заповнити. Я зробила вже два сердечка, вони такі пухнасті вийшли, мені подобається, як вони шурхотять. Далі я буду робити підвіс із стрічки. Стрічка 2 сантиметри шириною, її я приклею між картонними сердечками і склею їх між собою. Сердечко получається велике, об'ємне, таке пухнасте. Мені подобається. Після того, як я склеїла два сердечка, місце з'єднання виглядає негарно, його видно. І тому я його також заклею квадратиками, щоб серце виглядало ще пухнастішим.
Моя Валентинка готова, серце велике, пухнасте, таке, як мені подобається, я таке хотіла. Площа заклеєна дуже щільно, не просвітляється такого яскравого червоного кольору.